Микола Янович Азаров, колишній прем'єр Януковича та мовознавець на прізвисько Азіров. Дорогі! Він же Кровосіся. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів. У якого життєве кредо... Пішов Микола Янович завжди пліч-опліч з Віктором Федоровичем. Це одна банда з Януковичем. Та інколи навіть Кровосіся потрапляв під роздачу пахана. Микола Янович, а як можна на 35-25% виконати? Це саботаж. Але у саботажі по розкраданню країни Азарова гріх звинувачувати. Ти що, з глузду з'їхав чи що? Адже Янукович бакси камазами вивозив до Ерефії. Бюджет, безумовно, він, його не можна розтягнути так, щоб він був, як кажуть, безрозмірний. Тому Микола Янович радив українцям. Не треба скигліти, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Щоправда, прем'єра мало хто зрозумів. Через ріку Київ. Через ріку Київ. Оскільки говорив він на тільки йому зрозумілій мові, так званій Азірівки, де платники податків – це... Путникам податків. А корупціонери... Кровосісів. І таких слів було чимало, тому у парламенті виникали питання. Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Азіров дебілом себе не визнав. Я згоден з вами покращувати українську мову. Але обіцянки були лише цяцянками. Мені просто цікаво, працюють люди чи майданять? Тому цього антиєвромайданівця та кремлівського зв'язуна... Питання відновлено нормальних відносин з Російською Федерацією. Просили піти у відставку на його ж рідній фені. Дорогий Микола Янович, і маєте туди піти з усіма кровосісями. Та Микола Янович вчепився у крісло, валив все на попередників і знову обіцяв. Купорів ліквідуємо. Але чоловік з вилами відкрив йому страшну таємницю. Я хочу вам нагадати, що ви, прем'єр-міністр, уже 3 роки і минулі урод ви теж очолювали. Тобто ви самі собі є попередник, пані Азіров. Виборці кажуть вам, да пошли ви. І Кровосіся пішов. Точніше, поїхав. Он сказал, ты можешь меня отвезти в Белгород? Я его отвез. І за поребриком Микола Янович почав нести путінську єресь. 90% по моїй інформації в составі ополчення воюють корінні жителі Донецької і Луганської області. А згодом Азіров став путінським петрушкою у помийно-травестійному шоу «Комітет спасіння України». Конституция необходимо закрепить внеблоковый статус Украины. Это гарантия хороших отношений как с Европейским Союзом, так и с нашим союзником Россией. Микола Азаров, звездун Запоребрика.